наші відео на каналі Косма. І ви просили мене зняти відео про Чиліби. Вони тут. Ці Чиліби зараз буде відкрити. Відкриваємо. І в нас тут Чиліби і якась штучка. От витягнемо. Штучка. О, дивіться, тут якийсь від Кіндера. Кладемо її на сучку. От. І ви просили мене зняти. Тут я любили. Тут є 6 смаків. Давайте я вам буду показувати, будете спомагати про цей челендж. Це персик. Це якась дуже недобра, чорника з м'ятою. Зелене яблуко. Лимон. Ну, це як на лимон, це таке ніби як, ну, яблуко таке, але воно не дуже солодке. Коротше, теж яблуко, але світле. Світле яблуко, буду казати. Це вже лимон. Ну, а це мандарин. Зараз велику ванночку пересипаю. І шарим-шарим. Я витягаю. Але це смак не знає. І 1, 2, 3, 4, 5. А чи такий загубився? Не знаю. Добре, далі. Мандаринка. Як яблуко. Світле. Дуже треба. Тебе не страшно від тих цукерків? Голуба. Тепер на вибір. Лимон. Да. Яблуко зелене. Самостанні, бо воно самосмачніше. Як для мене. Воно самосмачніше, воно самостанні. Я просто зразу. Всі в рот, тому що щоб було мені тяжко, щоб було тяжко відгадатися. На попробуємо все. Яблук. Яблоком. Герой.
то яблуко я попью, да. Такі цукерки можете купляти, я не знаю, де ви мені Миколай переніс. Насправді не дуже солодкі, але після цукерок Jelly Beans воду запити, воно ніби ця вода гірка. Але це все одно вода. Що вам сподобалося це відео, вони мене просили зняти. Не бойте ставити отак. Отакі. Отакі вон. І там червона кнопочка. І вам буде космо. Всім па-па.